будемо знавати, що к чому. Зранку 11 березня чергові бетонні блоки з'явилися біля входів до наливайок на Слобожанському проспекті 18. За словами заступника міського голови, сьогодні по Дніпру працюють близько 70 подібних кіосків на перших поверхах багатоквартирних будинків. Люди постійно скаржаться. Не впливають на незаконну діяльність ані перевірки, ані приписи, ані штрафи. Бетонні блоки, пояснює Михайло Лисенко, останній захід. Огромне кількість обращень об отравленні з алкоголем. Приїжджають сотрудники поліції, вони знімають всі їх продукцію, яку вони торгують, і потім собственники через 3-4 години завозять опять нову, і все продовжується по кругу. Пробували працювати з сотрудниками поліції, з налоговою, але к яким-то видимим результатам воно не привело. Місцеві мешканці дії комунальників сприйняли неоднозначно. Я завжди проти будь-якого діла, що незаконно, що розлівайка, там, що угодно. Там, розумієте, це незаконно, це однозначно, що як воровати. Люди знайдуть все равно где-то выпьет. Это получается, просто диктует. Человек должен вести вот трезвый образ жизни. А если ему захотелось выпить 100 грамм, так что надо покупать бутылку. За словами юриста, варіант боротьби міськрада вибрала хоч і дієвий, але незаконний. Що стосується нормативних актів, згідно до діючого законодавства України, передбачений певний порядок обмеження, тобто повинно бути рішення суду. Підприємцям, чиї двері підпирають комунальні бетонні блоки, юрист радить звертатися до правоохоронців і до суду. Заступник міського голови натомість пропонує підприємцям компроміс. Перепрофілюєтесь, каже, і працюйте далі. Якщо людина прийняла рішення перепрофілювати своє заведення, він може обратитися в комунальне підприємство «Благоустрій», предоставити документи, чим він буде займатися, як наші сотрудники інспекції по благоустройству на протязі 2-3 місяців будуть регулярно виїжджати і контролювати, що вони дійсно соблюдають ті правила і не торгують алкоголем на розлив.